Кілька років тому давні друзі провели разом незабутній вікенд. Цього року вони повертаються до рідного містечка. Перепрошую, я зараз. Твоя мама приїхала, вона сердита. Щоб зосередитись на важливому. Для дітей це місце ідеальне. Вранці до школи на велику, оце житуха. Так, слава Богу, в цьому районі немає навіжених. Стрибай сюди, швидко. Тепер я? Ні, наступний я! Діти дорослішають. Коли в мене будуть груди, як у мами? Навіщо? На животі важко спати. Чого не скажеш про їхніх батьків? Не віриться, що ми стрибали звідси. Гей, тут взагалі-то приватна власність. Не жени, фраєрок. Що? Це ви гарно поручкалися, але ми теж на дещо здатні. О, то як ви, сер? Усе чудово. О, круто. О, це чітко. Columbia Pictures презентує. Лені! О, Боже, чарівний столик. Так, кохана, що нового, як справи? Давай, пішов! Туди, голяка! Боже ж, гади! Адам Сендлер! Кріс Рок! Девід Спейс! Мама! Кевін Джеймс! Я увійшов у тебе! Однокласники 2. Це що, човен? Що це таке? У кіно з 22 серпня.